Дивіться, оце я купила суп за 7,90 від своєї лінії. Хочу його оце спробувати. Ну, я почитала тут склад. Тут і борошно-пшеничне, і олія пальмова є. Вода питна. Ну, десь там вона, висушене все. Сіль кухонна, порошок яєчний, барвник бета-каротин. Вершки сухі, сіль кухонна, моркова сушена, подрібнена, цибуля рібчата. Ой-ой-ой, це ж, думаю, по акції. Тут його аж 20 грам, залить водою надо буде, з локшиною і зі смаком курки від своєї лінії. 7,90, ну 8 гривень я округлила вже. Зараз буду його варити і пробувати. Ну я його ще й удосконалю трошечки. Зараз розірву цю штучку. Так, дивимося. О, дивіться, який там суп, бачите? Висипаю я його сюди в миску. Наїмся оце супу, аж 20 грам. Ну, я так поняла, що його треба додати кип'ятку. Чайник у мене закипів. Зараз ми нальємо сюди кип'яточку. Ще трохи. Я люблю такий, знаєте, щоб пити як з чашки. Дивіться, скільки зелені. Зелені багатенько накидали. Ой-ой-ой, може там нога спливе, збільшиться в об'ємі і більшою стане. Дивіться, там даже локшина єсть. О, точно єсть. Зелень єсть, морква є, все єсть. Ну, я так поняла, суп супом такий, оце водички попив і пішов на роботу, це не годиться. Удосконалюю. Нарізала м'ясо, яке я тушила 3-4 дні назад, ще до сих пор не з'їли. Добавлю сюди м'ястя, навірно. Так. Порізала кусочками, вже сама приготувала. Я ще люблю сир, коли він ото розтане там. І добавлю кусочок сира туди. Невеличкий. О! Суп готов. Дивіться. Бистро, швидко, корисно. Дивіться, які м'яса. А представте, якби я остановила відео, кинула, а потім відкрила пачку і вам би показала. Гляньте, там і качка є, і свининка є. І сир кусочками я додавила. Ну, тепер можна, в принципі, такий супчик. Ну, якби ще була в мене картошка варена, можна було б туди картошину варену кинуть. І кушати. Зараз будемо пробувати, що воно таке я приготовила. Смачне чи не смачне суп від своєї лінії. Зі смаком курки. Ну, в мене ще буде зі смаком качки і свининки. Там є кусочки. І сир. Представте, якби оце, представте, отак відкриваєш пачку, а там дійсно такі куски м'яса, сира, ну все засушене, така пачечка висипав, кип'яточка добавив її. Що ми будемо пробувати суп? Бачите, як він на вигляд? Зараз попробую. Дивіться, м'ясо навіть є там. Оце я рецепт придумала класний. Бомбічний суп. Що я вам хочу сказати? Клопотенко рецепти відпочивають. У мене набагато вкусніший. Тресна Клопотенко може такий суп приготувати чи ні? Просто додав води. Ну, закипяченої. Все. Саме головне, бистро. Чи як там, швидко, смачно і корисно. М'ясо є, варене, чи воно має запечене було. Сир є, є, вода є. Зелені там. І морковки вже ж було накидано. А знаєте, яка це економія газа? Представте, це суп варить. А газ нинче дорого. Так що, то там этим Екторам Хіменесам і Клопотенкам треба ще повчитися у нас, простого народу. Надо, може, оце піти на мастер-шеф. Представте, як я їм такий суп зроблю.
Їстимуть і за вуха не оттяниш. Ну, чесно вам сказати, це дійсно смачно. Як то надо? Хорош. Бомба. Ладно, не буду я балуватися сьорбать. Суп дійсно смачний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Тисніть на колокольчик і поширюйте моє відео.